Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми спробуємо з вами відправити емейл, тобто електронного листа. Для цього нам потрібно зайти в нашу скриньку. Нагадаю, ми її створили в попередньому уроці, кому цікаво, може подивитися. Заходимо, для цього вводимо логін та пароль. Він в мене вже залогований, тобто збережений. Пароль, нагадаю, є в попередньому уроці. Тобто кожен має доступ до даної скрині. Вводимо пароль. Нажимаємо Enter і чекаємо, поки грузиться наша скринька. Розглянемо коротко інтерфейс. Отже, ось ця частина, переважно всі скриньки мають схожий інтерфейс, ця частина відповідає в нас за листи. Будь-то вхідні листи, чи то відправлені листи, чи збережені, чи чернетки. Перемикатися між вхідними, відправленими та чернетками можна ось в цій частині. Тобто зараз ми бачимо активна вкладка «Вхідні», показано 2 із 2, тобто 2 листа загалом є. І два з них є непрочитаними. Якщо ми переглянемо один з листів, наприклад, ось цей. Тобто адміністрація вітає нас, що ми зайшли і створили скриньку, і тому збільшила об'єм нашої скриньки до 200 МБ. Ну, тобто це досить немало, на інших скриньках і 2 ГБ є, ну, вистачить для початку і 200 МБ, оскільки даний сервіс постійно підвищує. І тепер ми бачимо один із двох. Тобто вже два листа є, але тільки один не прочитує. Ми подивимося на нього. Ось. Тобто прочитаний лист, як ми бачимо, ось він, так? Це прочитаний лист, він показаний вже не жирним шрифтом, а не прочитаний показаний ще жирним. Давайте на цьому, в принципі, зупинимось. Щоб переглянути чернетки, переходимо в чернетки. Щоб переглянути надіслані, переходимо в надіслані. Щоб переглянути спам, переходимо в спам. Кошик містить видалені листи. Папочка спам містить ті листи, які система вважає спамом, тобто масовою розсилкою, тобто лист, який відсилається багатьом адресатам і переважно нічого доброго для вас не приносить. Надіслані, відповідно, ті, що листи, що ви надіслали, тобто як ми надішлемо зараз листа, то там покаже. Чернетки – це ті листи, які не увійшли в інші папки, тобто ми намагалися надіслати листа, з якоїсь причини ми його або не дописали, або він не надійшов, він потрапляє в чернетки. Що ж, перейдемо до написання самого листа. Та скринька, яку ми створили, ось вона у нас тут. Показана також. Також бачимо ще декілька полів. Це є кому. Це основне поле. Переважно в більшості випадків, тобто 80% випадків, то є поле, яке ви будете вписувати саме кому відправляєте, тому що переважно лист відправляється одній людині, а не декільком. А якщо ви хочете декільком, то ось є вкладки «Копія» і «Прихована копія». Ну, тобто інтерфейс зрозумілий. Давайте ми з вами перейдемо в іншу поштову скриньку, щоб ви могли собі порівняти дані інтерфейси. Тобто зрозуміти, що в кожній скриньці є щось таке. Тобто немає значення, де ви зареєструєтесь, на якій скриньці, чи це буде Mail.ua, чи це буде Mail.ru, чи це буде Gmail, чи Яндекс. Немає значення, чи мета, як в нашому випадку. Перейдемо до сервісу EUA. Бачимо, що також складається він з тих самих частин. Тобто ось тут ми бачимо вхідні листи. Тут ми бачимо папочки, які перекладаються. Але вже створити листа бачимо, що тут. Ми бачимо вхідні, тут показується дещо по-іншому, тут показується лише число, тобто ті, які не прочитані. Ну, зараз ми їх не бачимо, оскільки вони розмиті. Будемо відправляти звідси пошту.
для того, щоб ви зрозуміли, як я повторюсь, що всі поштові скриньки мають одинаковий інтерфейс. Що створити листа шукаємо. Також є три вкладки: кому, копія, прихована копія, тема, а також, як бачимо, сам текст. Ну, давайте по порядку. Кому? Це поле постійно повинно бути заповнене. Воно є основним і, повторюсь, ви будете переважно користуватися саме ним, оскільки лист надсилається переважно одній людині. Основний відправник – це буде наша пошта, яку ми створили попередньому на меті. Тобто, вписуємо. Давайте ми скопіюємо, щоб довго не писати, скільки пошта просить. Виділяємо. Копіюємо комбінацію клавіш. Вставляємо. Ось. Це є кому. Одну адресу, приховану копію, іншу адресу. Заповнимо тему. Тема може бути будь-яка, немає значення, будь-якими літерами, латинськими, кирилицею, немає значення. Прикріпити. Що означає цей пункт? Тобто ви можете разом із текстовим повідомленням, тобто самим текстом, прикріпити один із файлів. Ось є групу файлів, це декілька файлів прикріпити. Файли з вашого комп'ютера, це один файл, тобто по одному. Фото з альбому, великий файл. Вибираємо файл. Так, ми сюди. Ось, припустимо, нам треба послати три дані файли. Тобто ми бачимо, у нас є документ Word, є якась картинка, є програмка, так? Виберемо спочатку документ Word. Він завантажується, то займає 9,9 кілобайта, ще можна вкласти 20 мегабайт, ми бачимо. Прикріпимо ще один файл, це буде фотографія, вона теж без проблем повинна закріпитися. Все. І тепер програма, так, відправляємо. Вона невеличка, але все ж. Приєднано. Дивно. Більшість пошти забороняє відправляти .exe-файли в нашому випадку. Воно приєднало. Ну, чудово, відправляємо. Давайте ми впишемо адресу сайту, для якого це створюється. Повторюсь. І деякий текст. Наприклад, чудовий сайт, так? От якось так. Надіслати залишилось так. Повторимось. Від кого? Це поле ми не можемо змінювати. Його можна змінювати, але в інших випадках. В даному випадку ми не можемо його змінювати. Кому? Це основний відправник, він мусить бути, тобто це поле не можна залишати пустим. Копія. Копія, переважно поле залишається пустим, якщо ви хочете декільком людям надіслати, вписуєте сюди, через кому можна вписати ще декілька емейлів, тобто не обов'язково це писати в прихованій копії, можна в звичайній копії писати ще декілька емейлів. Прихована копія. Якщо ви хочете, щоб цього даного адресата ніхто не бачив, тобто з перерахованих вище, кому надсилається копія, також сам лист кому надсилається, то вписуємо його в приховані копії. Тобто людина norov@online.ua буде бачити, кому надсилався лист повністю всіх, тобто копія і кому саме лист, він буде це бачити в вхідних листах. А ось його, що йому даний лист надіслався, не буде бачити ніхто. Не Володимирович Роман, @meta.ua, не norov@a.ua. Ну, тобто, зрозуміло. Це
цей лист буде прихований від всіх, і лише ця людина зможе бачити решту листів. Якщо тут буде декілька адрес, пишемо, наприклад, дві емейл-адреси, це можна також через кому вписується, вони між собою теж не будуть бачити, що їм цей лист прийшов. Тобто, це якісь такі пентагоновські штучки, скажімо так, воно майже не використовується. Комусь дуже цікаво, може поекспериментувати. Так, тема. Це загалом, щоб людині було легше орієнтуватися. Вписується тема. Щось беремо на дісклад. Отож, лист нам відправлений.